Наша громада має лише один сміттєвоз, який через посильну роботу вже потребує ремонту. Зараз техніка перебуває на технічному обслуговуванні, яке тривало 2-3 тижні, і найближчим часом він запрацює. Зараз вивіз сміття в громаді здійснює трактор з причепом, який ми придбали у минулому році. Всім старостам і населенню було доведено графік вивозу сміття. Ми розуміємо, що це створює певні незручності та просимо громадян віднестися з розумінням до даної ситуації. Також ще до війни ми почали поступово запроваджувати організацію збору сміття шляхом роздачі місцевим домогосподарствам власних контейнерів. Плануємо і надалі закупляти більше таких контейнерів, щоб вивіз сміття був більш упорядкованим. Надалі будуть розроблені тарифи та графіки з кожним користувачем. Буде укладений договір про вивоз сміття. До того ж, у громаді буде запроваджений роздільний збір сміття, для чого буде закуплено спеціальні контейнери.